Небезпечні елементи на вимощенні плиткою набережній. У Дніпрі учасникам автослалому запропонували забути про асфальт і маневрувати у незвичних умовах. Видовище вражаюче. Самі ж пілоти зізналися джедаям. Це було справжнє випробовування на швидкість та витримку. Дивіться самі. Фестивальний причал у Дніпрі перетворився на арену автобоїв. Найвправніші керманичі України зібралися на змагання із автослалому. Невелика траса являє собою комбінацію швидкісних поворотів, розворотів і відрізків для руху заднім ходом. Ускладнило виконання трюків і те, що в Дніпрі учасники вперше їздили не по асфальту, а на вимощеній плиткою набережній. Достаточно сложная, она не сильно длинная, но два задних хода, полицейский разворот и сложность покрытия, потому что это новое, это покрытие намного жестче, чем асфальт. Здесь зацеп серьезнее, и за рулем приходится работать прилично больше. Виконати усі елементи, не зачепити фішки та показати найкращий час. Випробування не тільки для пілотів, а й для самих автомобілів. Були певні проблеми, нагрівся мотор і вирвало патрубок охолодження. Я встиг за там 5 хвилин відновитись, виїхати і зробити заїзд і перемогти. Усі машини серійні. Єдині апгрейди – твердіша підвіска та менша вага, щоб авто було швидшим і маневренішим. Переможці трьох класів поїдуть до Києва, де продемонструють свою майстерність уже у фіналі.